депутати обговорюють нагальні питання в сесійній залі. Миколаївська територіальна козацька громада Корабельного району разом із громадською організацією «Родинне дерево Миколаєва» та Асоціацією інвалідів ВТО запустили пілотний проект «Школа вихідного дня». Подробиці дивіться далі у нашій рубриці «Очима репортера». Миколаївське козацтво продовжує розвивати молоде покоління. Зараз Антоніна та Сергій Пороскуни разом із Сергієм Гусіді запустили школу вихідного дня. За словами організаторів, у цій школі викладатимуть дітям те, що знадобиться їм у житті. Тактична медицина, озброєння, правила безпеки у екстремальних ситуаціях та багато іншого. Головне, що у цій школі не забули і про творчий розвиток. Антоніна Пороскун проводить майстер-класи та долучає дітей до творчості, що є не менш важливим у розвитку дітей. У мене одна єдина мета – це об'єднати дітей, незалежно від звідки вони, який в них статус, як, з ким вони за походженням. Все одно, це головне єднання, це така спільна робота, спільні змагання, спільні такі рухливі ігри. Там, де діти об'єднуються і намагаються один одного підтримати. До свого заходу організатори залучили воїнів АТО, аквалангістів та інспекторів служби надзвичайних ситуацій, які поділились з дітьми своїми знаннями та особистим досвідом. В ігровій формі намагались донести до дітей правила безпеки, поведінки в екстремальних ситуаціях, в побуті, правила пожежної безпеки, навчити мінімальних правил користування протигазами, вогнегасниками, одягання, роздягання бойового одягу та прокладання рукавних ліній. Проте на досягнутому родина Пороскун зупинятись не збирається. У планах ще багато заходів. У рамках проєкту «Школа вихідного дня» вони планують відвідати населені пункти Миколаївщини та залучати до заходів не лише служби порятунку та волонтерів, а й інші організації, які будуть проводити для школярів профорієнтаційні уроки та готувати до самостійного дорослого життя. Сьогодні ми тут, у селі Лимані, ми започаткували такий дуже гарний проєкт – це школа вихідного дня. Ця школа об'єднала декілька громадських організацій та тих громадських активістів, дійсно людей, які небайдужі до того, які у нас будуть наступні покоління. Ми хочемо, щоб ці хлопчики та дівчатки, які сьогодні перші прийшли в нашу школу вихідного дня, дійсно стали патріотами своєї держави, дійсно стали відповідальними, стали кращими, тому що ми їм даємо знання про нашу історію. Це славетна історія нашого козацької держави. Сергій Гусіді є одним з організаторів цього заходу. Він сам військовослужбовець, який захищав нашу державу на передовій. Нині він викладач захисту вітчизни у школярів та студентів, а також є членом Асоціації інвалідів АТО. Я як військовослужбовець, як учасник АТО, учасник бойових дій, я надам дітям ту інформацію, яка була насправді там, на передовій, щоб вони зрозуміли, як треба надавати допомогу, як треба користуватися зброєю, як, чим вона відрізняється від учбової, від бойової. Це все ми в цьому військовому блоці сьогодні в цій школі вихідного дня дітям розкажемо. Віолета Рутюнян, Юлія Кускова. Спеціально для телевізійних новин Миколаївщини.